Вітаю вас у новому київському влозі. Цього разу ми розпакуємо декілька подарунків, сходимо на книжковий клуб, а також, звичайно, прочитаємо книжку «Щоденник покоївки» Октава Мірбо. Ми зустрілись із Валерією з каналу «Атмосферниця», і я попросила її зараз розказати, що вона читає. Можливо, щось цікаве і порадить нам. Так, взагалом я зараз читаю кілька книг, так само, як у Олени, деякі з них закинуті, тимчасово, сподіваюся, ненадовго. В процесі прочитання друга частина «Шпигунок з притулку Артеміда» Наталі Довгопол. Мені дуже-дуже подобається. Є один нюанс, про який ми, мабуть, вам з Оленою разом розповімо в цій книзі, що мені не сподобалося. І друге, це я нарешті почала виконувати свої обіцянки. Я розповідала у відео про книжкові плани, що цього року збираюся читати більше Террі Пратчетта. І от зараз в процесі в мене «Право на чари». Дивовижна книжка, мені дуже подобається, і там реально є багато що обговорювати. Знаю, що Олена нещодавно читала «Боженят», я поки ще не починала, але думаю, що почну, і теж буде дуже цікаво отримати відгук. Я ж побачила книжку. Ти не дуже тримаєш інтригу. Це книжка Арно Войер «Не Магдиш». Давай її розпакуємо одразу. Давай. Я не пам'ятаю, здається, я колись в книгарні все ж таки відкривала її, бо частіше вона в плівці продається. Я її хочу, але ні разу не відкривала, бо всюди вона запакована. Ну, насправді, це, мені здається, книжка не стільки текстова, скільки більше ілюстративна. І тут показані зразки мистецтва цього періоду. Я не пам'ятаю, на прикладі якихось українських споруд також, напевно, і світових. Оце Максимов бачив Всеволод. Це такий більше артбук для задоволення, для хорошого часу. І мені з одного боку ніби дуже хотілося, а з іншого боку, я думала, тут не так багато інформації, наше поспішати, але все одно хотілося. І так вже кілька років. Тому я дуже рада, що ти обрала саме цю книжку. О, я рада, що тобі сподобалось. О, до речі, будинок з химерами. О. Дякую. Добрий ранок усім. Мені Анастасія з каналу «Бридатні сторінки» з Харкова прислала подарунок до дня народження. Тож зараз ми це швидко розпакуємо і побіжимо на роботу. Вриваємось. Поки легко йде. Ніби все в порядку. Розкриваємо. І... О, я бачу вже солодощі. Клас. І ще різноманітні підказки, тому давайте роздивлятися більш детально. Сподіваюся, нічого не збила. Ого, такі важкі цукерки. Деліс. Смаколик від харківського виробника. До речі, я такі ніколи не їла. Це вафельні цукерки. Напевно, з ще з чимось, можливо, з горішками. Дуже важка коробка. Будемо куштувати з Сергієм. О, жулейки, мої улюблені ведмедики. Обов'язково будемо їсти. Мені останнім часом дуже хочеться желе. Не знаю, з чим це пов'язано, але це точно те, що стане у нагоді. Тим паче, що я зазвичай, коли читаю, ніколи не їм, але іноді можу пити чай і якраз гризти желейки. Анастасія вирішила мене вибалувати і прислала ще солодощів. Це печиво. Єнзик. Напевно, це польське. З вишенькою. І я так розумію, що це книжка. Ось такий гарний пакунок. І щось полетіло. Ага, напевно, це маски для обличчя. Так?
Так, буде дуже красивою для зйомок відео, щоб тішити вас гарним виглядом, а не тільки класним контентом. Другу не буду зараз діставати, бо вона кудись далеко відлетіла. І, власне, давайте подивимось, що тут за книжка ховається. По-перше, я одразу бачу закладинки. Ось ця закладинка з відьмою і з чорним котом. Це теж з рудою дівчинкою. Мені ідеально підходить. Коробку відкладемо. О, тут є ще одна записочка. Цю коробку надіслала з подарунком. Дар'я з каналу Грампі Рідерка з Києва, тепер вона мандрує назад. Ну, можливо, я цю ж коробку використаю, відправляючи подарунок для Анастасії. У неї теж нещодавно було народження, я її ще не вітала, але в мене є вже кілька ідей. Вирішила тільки перевірити, чи є ще книжки, чи ті, що я хотіла, і, власне, докупити їх. Тому чекай, Анастасія, тобі коробка полетить назад. Вона дуже хороша і якісна. О, тут є ще конверт. Яка мила наліпочка. Ти не повіриш, але я вчора, коли була у книгарні Віват, обирала листівки, і там була подібна, я думала ще чи купити її тобі. Дякую. Давайте. Одразу прилаштуємо на полиці і нарешті подивимося, що ось за книжка ховається тут. Так гарно запаковано. Я чула, що якщо користуватися туторіалами з Ютубу, то можна навчитися таке робити. Я ще не пробувала, але, можливо, це буде челендж зробити. Блін, наліпку розірвали. Ох, ну, ладно. Давайте ви побачите першими, що тут. Вау, це ж той комікс, який я дуже-дуже хотіла. Це новинка від Вівату тільки через мій труп «Свіні Бу». Я колись, ну як, буквально декілька тижнів тому заходила до книгарні «Рід» біля Майдану і побачила там вперше цю книжку. Я закохалась, але в мене тоді був ліміт на книжкові покупки, тому я собі нічого не брала. Але ця історія має бути про відьом. І якщо точніше, то одного вечора посестра Еббі Норін не з'являється в кампусі. Ковін обіцяє докласти всіх зусиль, щоб знайти її та іншу відьму. Зникло десятки років тому, вони шукають і досі. Ну, я так розумію, будуть пошуки подруги, відьомські пригоди, магія. Крім того, це крута мальовка. І я думаю, що якщо Сергій не буде проти, ми візьмемо цю роботу на свій марафон графічних романів, який буде, я так сподіваюся, післязавтра. Тому, можливо, одразу прочитаємо, бо дуже хотілося. Така красива книжка. Я бачила ще її англомовне видання, але воно набагато менше, десь вдвічі дорожче, ніж українське. І я вважаю, що це якісніше, бо воно і крупніше, і палітурка тверда, і загалом дуже крута поліграфія. Тому вже не дочекаю знайомства з цією книжкою, і закладинки будуть дуже в тему. Дивіться, як пасують. Тож дякую тобі, Анастасію, за такий прекрасний подарунок. А ви, звичайно, переходьте на Настін канал, подивіться, які в неї неймовірні відео. Я про неї вже розповідала відео про український буктюб. І я думаю, що затишок Харкова, затишок домашніх читань, її песик, котики, бо виявилось там не один кіт, а цілих троє, здається. Тож я думаю, що вам дуже сподобається. І пішла я на роботу. Сьогодні вже буде книжковий клуб, книжку я ще не дочитала, десь на половині, але все одно піду, ну, бо ж треба обговорити всі деталі дворянського життя. Темпо прімо – це такий музичний термін, який позначає повернення до попереднього темпу. А в нашій садибі на Кудрявці це ще запрошення до такої розмови про музичне життя, про культуру, про музикування Києва другої половини 19-го, початку 20-го століття. І насправді музична культура – це поняття набагато ширше, ніж власне самої музики. Це ціла індустрія, нотне видавництво, книгодрукарство, магазини музичних інструментів, перша фабрика грамплатівки саме київська. А ще особливості такі цікавинки домашнього музикування родин киян. Тому будемо вас раді бачити на нашій виставці «Темпо Прімо» і трошечки підкриємо завісу часу і покажемо, чим жив музичний Київ кінця 19 століття. Thank you.
друзі, рада поговорити з вами про цю книгу. Це французький автор Октав Мірбо. Він написав її в 1900 році, і ось зараз ми з нею про неї змогли поговорити. Тут йдеться про французьке суспільство, переважно його критика, про покоївку, яка працює в багатьох різних будинках, переважно стикається з якимись розпусними, дуже дивними ситуаціями, але й сама поводиться подібним чином. Тут вас чекають мертві тхори, мертві дівчатка, знову такі розпуста і багато-багато Франції. Які твої враження? Мені дуже сподобалося в Мірбо те, з якою легкістю він розказує цю історію, але за позірною такою легковажністю ховається дуже багато складних тем і про суспільство французьке цього часу, і про якісь класові розбіжності, національні розбіжності, і про певні психологічні травми. І разом з тим це неймовірно легко читається, це страшенно захоплююче, це пікантно, це шокує місцями, і наприкінці є про що подумати, є над чим також посміятися, хоча десь крізь цей весь сміх мені проглядалася дуже така трагічна і десь навіть болісна історія. Але в цій книзі дуже багато шарів, дуже багато тем, і я впевнена, що вона сподобається багатьом. Навіть попри те, що вона написана більше, ніж 100 років тому. Я не читала цю книгу, але я прийшла на обговорення з думкою, що я послухаю відгуки і складу своє попереднє враження. Я почула відгуки тих, хто читав, і купила собі примірник. На момент книжкового клубу я не встигла дочитати роман, тому надолужувала це зараз і сьогодні закінчила читати цю книжку. І буквально хвилин через 5 поділюсь своїми враженнями про цей текст. А по-перше, хочу показати вам декілька книжок, які з'явилися у мене. По-перше, я взяла сьогодні у подруги почитати ось цю, напевно, новинку, можна сказати, додрук «Я працюю на цвинтарі» Павла Білянського. Подруга дуже казала, що їй сподобалась і ця книжка, і екранізація. Я нічого про це не знала і не чула. І розповідає про те, що цей автор, він працював в похоронній конторі і добре розумівся на різноманітних процесах, і що це такі життєві, класні, з гумором написані історії. Тож спробую познайомитись. Книжка зовсім невеличка, напевно, сторінок 200, навряд більше. Також мені надіслало видавництво «Артхас» їх прекрасну новинку, але насправді це також додрук вже. Що це взагалі таке? Віла Гомберт. Це 150 років сучасного мистецтва в одній пілюлі. Я про цю книжку дуже багато чула ще раніше, про те, наскільки це легкий, доступний текст для розуміння сучасного мистецтва, і що це та книжка, яка може закохати саме в це. І тому, звичайно, я її хотіла, вона була у мене в вішлисті, але якось все відкладала її купівлю. І ось наразі, дякуючи Артхасу, маю цю прекрасну книгу. Я вже вчора прочитала перші два розділи, можу сказати, що вони дійсно написані дуже гарно, не сухо. Автор будує все на кшталт таких невеличких історій. Наприклад, він починає про те, що одного сонячного ранку там кілька друзів вийшли собі вулицями, щось побачили, чимось надихнулись, погода була такою-то. І якось це сприймається більше як художня оповідь, а не як якийсь сухий академічний текст. Тому мені подобається, я вже почала собі робити невеличкі замітки. Наприклад, тут було про Марселя Дюшана, я не знала, що оригінальний фонтан був розбитий і що наразі відомо в світі, здається, 15 варіантів копій, зроблених Дюшаном, ну, підписаних, точніше, Дюшаном. Цікавий був факт, я думаю, що багато ще такого неочевидного знайду, читаючи цю книжку, і крім того, мені дуже подобається саме видання, воно таке неймовірно гнучке, його прямо таки не хочеться випускати із рук. Тому читатиму поступово із насолодою і думаю, що поділюсь згодом своїми враженнями про цю книжку також. І, до речі, про нові книжки. Тим глядачам, які живуть у Польщі, хочу розказати про один книжковий магазин. Він відкрився нещодавно. І це онлайн-книгарня в Інстаграмі, де можна подивитися наявність книжок. Вони там різні, із мистецтва, із дитячі книжки.
І загалом багато-багато різноманітної тематики. Тому заходьте, цікавтесь, посилання я лишу під відео. І крім того, хочу з вами разом розпакувати цей чудовий пакунок від Ксенії Келлерман. Він мені прийшов буквально ось годину тому. Я насправді замовляла деякі листівки і закладинки ще на початку березня, але найбільше я зробила замовлення через одну таку рожеву весняну березневу закладинку. Ну, а заразом, оскільки одну доставляти поштою якось дуже дивно і сплачувати за доставку, то я накидала там ще трошки. Але потім з'ясувалося, що саме цю листівку розібрали, я була засмучена, але Ксенія казала, що якщо буде можливість зробити додрук, то вона це зробить. І заразом вона вчора написала, що додрук вже є, плюс з'явились нові дизайни, то я зробила ще одне замовлення. І ось два моїх замовлення мали приїхати тут. Ну, а тепер поговоримо більше про щоденник покоївки. З одного боку, історія досить лінійна, адже героїня поступає служити в певний будинок і вже виходить з нього наприкінці самої історії. Але вона постійно відсилається думками до подій, які бували раніше з нею або з кимось з її знайомих. Тут багато розкривається про складнощі найму, про будинки, де жінки по суті проходили співбесіду, де їх постійно допитували, просили рекомендації, означали їх рід зобов'язань і кожного разу казали про те, що ви забагато просите, хоча вам треба прибрати там весь будинок на кілька поверхів, штопати білизну, прати, дбати про господарів, робити ще купу всієї роботи, але заплатимо ми вам за це не більше там 30 франків. Крім того, мені дуже сподобався момент, який був про літературу. Зокрема, один зі священників, який сповідував нашу Селестину, говорив, що ось читати Вольтера ніякому разі не можна, бо це книжки проти релігії, так само не читайте Анатоля Франца, Бурже теж не треба, а ось Гюйсманця, напевно, можна. І я одразу згадала, як коли читала чоловіка в червоному халаті Барнса, там Гюйсманц постійно згадувався в тексті, особливо його роман «Навспак», бо зараз він виданий з назвою «Проти єства», як або «Паблішен». Тож ці згадки мене просто підштовхують, напевно, згодом ознайомитись із тим романом, тим паче, що він свій час був дуже скандальним. А ще тут є багато сцен про, власне, натуру цієї дівчини. Про те, що вона з одного боку дуже любить плотські насолоди, а з іншого боку не готова якось просто задарма це робити. І подекуди вона навіть думає про те, що може ліпше було б піти в публічний будинок, адже там обіцяють їй комфорт, гарні сукні. Ну так, будуть чоловіки, але все ж таки вона буде захищена, вона скопить собі певний статок і, напевно, потім її життя піде набагато краще. А тут же вона говорить про те, що в цій же конторі для найму вона має сплачувати кожного разу відсоток від потенційного прибутку, плюс гроші за те, щоб отримати якісь направлення, і що дуже рідко вона отримується на одному місці більше за кілька місяців, і що, здається, там за кілька років в неї було дуже багато вже змін роботодавців, і тому вона, по суті, заплатила надзвичайно велику суму цієї комісії, хоча ті місця, які їй пропонували, їй не подобались. Але не можу винити в цьому тільки наймачів, адже Селестина теж має специфічний характер. Вона дуже часто псує стосунки зі своїми господарями, вона до них зневажливо ставиться, хоча подекуди в неї проявляється якась така щирість натури, та все ж таки вона, скоріше, не найприємніша особа. Було дуже цікаво читати цю книжку. По-перше, і ці пригоди дуже незвичайні, і ще дуже багато згадувалось антисемітизму Франції, і, зокрема, справу Дрейфуса. Тож мені стало цікаво, і я думаю, що займусь цим вже після зйомки відео, почитати, в чому ж був конфлікт і чому так багато цього є на сторінках цього тексту. Щодо самого видання, то воно дуже комфортне. Мені подобається завужений формат. Текст легко читається. Крім того, тут є дуже таке приємне шовковисте лясе, тому не потрібна була закладинка. І загалом я залишилася задоволена із читання цієї книжки. І, звичайно, буду знайомитися з іншими творами, які видає видавництво ще одну сторінку. Зокрема, я точно знаю, що хочу придбати собі Гертруду Стайн і її книжки «Війни, які я бачила». Що ж до влогу, дякую, що були зі мною, що провели ці кілька хвилин, а для мене це було декілька днів. І сподіваюся, що вам було цікаво, сподобалось і ви отримали насолоду від процесу. Бажаю вам чудового тижня, гарної погоди, чудових прогулянок і щоб перегляди книжкового контенту завжди приносили вам нове натхнення на читання. До зустрічі!